Субсидії на неопалювальний сезон призначатимуть автоматично. Станом на квітень в Ужгороді 2800 домогосподарств зареєстровані як отримувачі субсидій. Субсидія автоматично буде всім перепризначена, без звернення громадян. Ми спеціалістами буде зроблено запити до всіх надавачів і буде перепризначено автоматично. Хіба якщо у людини змінився склад сім'ї або якісь відбулися зміни, то тоді людина має прийти до нас і повідомити, що в неї відбулись якісь зміни, написати заяву. А так решті людей буде перепризначено на новий період автоматично. То автоматична процедура, є постанова вчора відповідно до нас надійшла, є відповідна математика, як це буде робитися. І хочу сказати, що отримувачі, які завершили опалювальний період по субсидіях, вони також отримають відповідні субсидії на неопалювальний період, без відповідного звернення, хто отримував. І там є коефіцієнт, що трошки навіть будуть збільшені розміри виплат. Майже мільярд гривень Закарпаття отримало за січень-квітень для виплати різних видів допомог утримувачам, а їх у краї – 101,5 тисячі. На сьогодні в повному об'ємі отримали ці кошти. Тобто ми закрили всі виплати державні, включно і квітень місяць. Ніяких проблем нема. Можливо, десь технічні якісь, там картковий рахунок не такий, але всі особи отримали свої кошти. Також всі отримувачі субсидій, це майже 32 тисячі отримували, майже 170 мільйонів, це готівкові кошти. І ті особи, які отримують пільги, також майже 50 мільйонів пільг на карткові рахунки перераховано людям. Тобто держава повністю в Закарпатській області розрахувалася з усіма отримувачами різних видів допомоги. Варто додати, уряд ухвалив розроблене Міністерством соцполітики рішення, що передбачає автоматичне перепризначення субсидій у регіонах, де органи соціального захисту не працюють через бойові дії або тимчасову окупацію. Про це повідомила міністерка соцполітики. Марина Лазебна запевнила, перепризначення стартує з травня для всіх одержувачів, які її отримували в опалювальному періоді 2021-2022, і буде здійснюватися на підставі наявної інформації з оновленням даних про доходи. Крім цього, субсидію призначать людям, які отримали валюту від благодійних організацій або придбали для оплати лікування чи навчання.